Понад 1000 ікон за майже 30 років у художньому музеї презентували виставку сучасного українського іконопису авторства Тетяни Жовнір. Її роботи об'їздили Україну та світ, а от до батьківщини мисткині Дніпра доїхали лише зараз. Унікальну виставку називають ще й тому, що це третя експозиція іконопису за час існування музею. Побували на вернісажі журналісти відкритого. Цю ікону Тетяна називає «втіленням мрії». Каже, давно мріяла об'єднати під однією рамою 13 найбільших православних свят – від Різдва до Успіння Богородиці. У це важко повірити, але на все про все у мисткині пішов лише місяць. Візуально сприяттю і по, скажімо, по фізичному якому-то моменту виконання, ну це сама, скажімо, одна, я не скажу сама важка, ну одна із самих важких робот. Більше пішло часу на то, як її зібрати, щоб вони трималися, щоб вони там, я почала і так пробувати, і так, а воно не держиться. Іконопис став справою життя Тетяни Жовнір майже 30 років тому. Для цього художниця їздила брати благословення в монастирі. І хоча отримала його через рік, писати не перестала. Значна частина робіт у спеціальній техніці кракелюр – штучного зістарення поверхонь шляхом розтріскування кольорового шару, фарби або лаку. У мене немає свого почерка. Тобто я от бачу, звісно, в мене є які-то там уяви. Завжди переживаю, завжди от до роботи відносюсь як щось перше таке, розумієте? Не так, що я це робила, можна так. В мене окреме якесь відношення. В її доробку понад 1000 ікон, а от у цій експозиції 32 роботи. Крім визначних ізводів ікон, експонуються копії із всесвітньо відомих сакральних творів Феофана Грека, Андрія Рубльова, а також варіації на тему українських народних картин «Козак Мамай» та «Катерина» Тараса Шевченка. Вона пройшла велику школу, як це робити. Вона засвоїла різноманітні техніки, наприклад, емаль, наприклад, золотого живопису. Тобто різноманітні техніки, які потрібно робити для того, щоб відтворити ікону. І ікона пишеться за жорстким каноном, але кожен художник вкладає свою частку душі, і тому виходить, вона все рівно якоюсь індивідуальною. Чоловік, займаючийся іконописом, він має бути однозначно духовним чоловіком. Коли художник створює произведення, він художник. Як тільки произведення покрите лаком, воно перестає бути вже художественним произведенням, а становиться образом, которому чоловік молиться. Ну, однозначно, хотілося б, звісно, щоб ці ікони побачили світ. Влаштувати виставку у Дніпрі художниця 5 років тому пообіцяла батькові, а коли його не стало, пояснює, вернісаж присвятила його пам'яті. На відкриття виставки в рідному місті художницю прийшли підтримати рідні, а також колеги та друзі Міжнародної асоціації офіцерів спецпідрозділів по боротьбі із організованою злочинністю «Центр», з якими вона співпрацює кілька років. Вона – учасниця робочої групи зі створення асоціації. Так сталося, що вона виставлялася завжди за кордоном, і це був тріумф, до речі. Але з нами це вже п'ята виставка. Перша виставка була в Союзі юристів України, в Українському домі. І ще декілька частин військових, особливо льотних частин. Як мені там сказали, що, ну, знаєте, а я говорю, як вам цікава ця тема? А вони кажуть, ну, невіруючих льотчиків не буває. Побачити зразки сучасного українського іконопису всі охочі можуть в художньому музеї Дніпра з 18 березня до 11 квітня. Це один із соціальних проєктів Асоціації офіцерів, який підтримали Офіс президента та Кабмін. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».